Нагадую, в ефірі Суспільна студія, і далі будемо говорити про повернення українських дітей із окупованих, тимчасово окупованих територій. Зокрема, 24 липня 2024 року завдяки спільним зусиллям Dream Kids BTV і команди Save Ukraine в Україну повернулися 7 українських дітей із тимчасово окупованих територій. Про це повідомляють на сайті цієї організації Save Ukraine, а також маємо нагоду поспілкуватися із нашою гостею Мирослава Харченко, головний юрист Save Ukraine, з нами на зв'язку, і в неї розпитаємо деталі. Доброго дня вам. Доброго дня. Дякуємо, що сьогодні до нас долучилися. Саме про оце повернення 7 дітей, коли ми говоримо, що це за діти і звідки вдалося їх забрати. Ця рятувальна наша місія, вона особисто для мене була надзвичайно тяжкою. Це всі діти з окупації, з Запорізької області та з Херсонської. Ми тут мусили подолати три челенджі, скажімо так. Перше, те, що ми повертали жінку, дитину, батьки якої служать у ЗСУ, і мама, і тато. З певних причин вони не могли, звісно, поїхати. Декілька разів була спроба вивезти дитину з окупації, проте через те, що діти військовослужбовці, українських військовослужбовців завжди на такому олівці особливому, вони завжди під прицілом, за ними стежать, за їхнім місцем пересування так само стежать. І нам було надзвичайно тяжко продумати цей маршрут таким чином, щоб вдалося, щоб дитину не затримали, щоб була можливість все-таки повернутися. І нарешті батьки, які 2,5 роки не бачили свою дитину, обійняли. Ну, це було дуже щемливо і дуже зворушливо. Також ми повернули ще 2 дитини-сироти. Від яких відмовились, на жаль, їхні прийомні батьки через проросійську позицію, а діти категорично не хотіли лишатися в окупації, вони хотіли навчатися в Україні, вони хотіли говорити українською. І на дітей-сиріт також там особлива увага. На них просто полюють. Там навіть бувають такі ситуації, що коли дитина сиротіє в окупації, що стається з батьками там, чи з бабусями, чи що, не дають можливості потратити до родини, до родичів. Цих дітей одразу забирають в інтернат, і надзвичайно тяжко потім їх витягти звідти. Тож ми, коли дізналися про те, що ці діти потребують порятунку, мусили організовувати цю всю операцію миттєво. І інше, ще 2 братів ми повернули, і там дуже тяжка історія. Їхніх батьків забрали на підвал, як то кажуть ФСБшники, вже більше місяця. Діти не знають, що з батьками, чи жива мама, чи живий тато. Не повідомляють про місце знаходження, хоч вони і зверталися до поліції місцевої. Там вони виняли там і правозахисників, проте досі жодної інформації немає. Але ми мусили їх рятувати, тому що ми знали, що за дітьми ось прийдуть, тому що це свідки злочинів, це свідки свавілля російських спецслужб. Без звинувачень, без попереджень, без можливості спілкуватися з родичами чи принаймні з ними якось побачитись, так не роблять. Це викрадення, це насильницьке викрадення, і цих людей зараз тримають у полоні. Ми знаємо, що з певних джерел, що їх катують, над ними знущаються, і ці діти для них було особливо важливо. Вони б не хотіли, щоб ми їх повернули. Вони б не хотіли, щоб ці діти свідчили, розповідали історію своїм батьків в наших правоохоронних органах та на міжнародному рівні. Тож тут ми діяли просто блискавично. Я маю на увазі швидкість проведення цієї операції, тому що ми знали, що будь-який момент їх можуть зупинити, їх той самий час, як тільки вони полишили місцевість, де вони жили, вони були оголошені в розшук, і ми прямо таку реальну спецоперацію провели з порятунку цих дітей. На жаль, це ще далеко не кінець, це лише перший крок на порятунку цих дітей, тому що далі боротьба за батьків однозначно буде йти, ми маємо зробити, об'єднатися з правоохоронною системою, з міжнародними кримінальними установами для того, щоб повернути цих батьків. І, звісно ж, навчитися жити цим дітям заново приходиться в нових обставинах, в новому середовищі, з новими людьми. І враховуючи те, який стрес вони зараз переживають, яку травму, наскільки їм болить, то я думаю, що тут шлях відновлення ментального, фізичного, реінтеграції буде надзвичайно тяжким і надзвичайно довгим. Але ми поруч, це в Україні маємо мережу центрів, де працюють і психологи, і реабілітологи. Тому ці діти не одні, вони зараз зі своєю тіткою.
Тому ми поруч, ми працюємо, і як і інших дітей, ми ніколи не залишаємо поза нашою увагою, тому що, ще раз повторюсь, повернення, перший крок на рідній землі – це лише початок справжнього шляху на поверненню. Попереду ще багато роботи психологічної, реабілітаційної, тому маємо працювати. І дякую, що ви постійно звертаєте увагу на цю тему, тому що це надважливо. Дякую. Скажіть, а як зараз ситуація з цими дітками? Як вони звикають до нового стану, нового дому? Чи потрібна їм допомога із психологами, зокрема? Ви знаєте, я, чесно кажучи, була вражена саме цими дітьми, тому що я спілкувалася з ними, почувши те, що вони мені розказали, я була розбита. Я не могла спокійно говорити, хоча ми бачимо багато історій про те саме те, з якою мужністю, і начебто легкістю, ці діти все розповідали, прямо дивлячись тобі в очі, не хвилюючись нічого, просто спокійно розповідали свою історію. І це жахало найбільше, тому що вони мали б плакати, кричати, не знаю, більше якихось емоцій. Зараз вони потихеньку відновлюються. Ми, звісно, працюємо з психологами, будемо робити їм документи і так далі. І я особисто, я якраз і чекаю цієї емоції. Я чекаю смутку, я чекаю сліз, я чекаю якоїсь істерики, тому що і це і буде означати, що ота стіна, та бронь, яку встановили вони самі собі, щоб якось мати змогу жити з цією думкою, вона має рухнути. І тільки тоді почнеться відновлення, тому що цю травму, яку вони носять в собі, ми маємо її розкрити, пропрацювати і потім закрити. Але, звісно, все залежить від того, наскільки швидко ми зможемо повернути батьків. Це для цих дітей зараз основне. Не школа, не встановлення опіки, не відновлення документів. Вони всі їхні думки про батьків, тому якраз і від нас, що і згуртованих дій, зараз і залежить, як будуть далі жити ці хлопці. Зараз на сайті значено, що вже повернуто в Україні 423 дитини, які були незаконно депортовані. От з вашого досвіду зараз, що, можливо, найскладніше в їх адаптації і як зараз, можливо, допомогти, можливо, на рівні держави, якось їм можна допомогти і пришвидшити цю адаптацію? Держава, я знаю, що розробляються деякі програми щодо реінтеграції дітей, які були незаконно викрадені Росією. І це якби один з етапів повернення дітей. І я хочу сказати, що адаптація має початися не з дитини, яку ми повернули, а адаптоване має бути суспільство, в яке ми повертаємо цю дитину. Адже однозначно вже назріває така біполярність суспільства, і люди починають самі себе ділити на якісь певні категорії. Той, хто був в окупації, той, хто не був в окупації. І типу, якби є таке несприйняття у тих людей, наприклад, на Київщині, коли ми повертаємо людину з ТОТ, дитину з ТОТ, яка прожила там 2,5 роки, у тих, куди ми повертаємо, в них завжди якісь очікування, що дитина буде розказувати якісь страхи чи ще щось. І вони, люди мають розуміти, що ця дитина пережила травму, і однозначно вона або захоче, або не захоче нею ділитися. Також, тож ми маємо підготувати суспільство для того, що так, це українці, але вони повертаються іншими. Вони, на жаль, вже мають інший досвід. Вони зазнали багато страждань. Звісно, той, хто пережив окупацію Бучі, може сказати, та, які там страждання, тому що вас там не били, не стріляли, ви не бачили. Всі травми однаково тяжкі і однаково. Просто у когось фізично, у когось психологічно. І ми маємо навчити цій толерантності людей, наприклад, в Ірпінській громаді, в Гатнянській громаді, де наші центри, що це не якісь там особливі діти, це звичайні діти. І ми маємо адаптувати спочатку суспільство, а далі допомагати дитині жити в нових обставинах. Тому що так, дитина повернулася в Україну, в свою домівку, але то вже не та країна, не та Україна, в якій вона жила до початку повномасштабного вторгнення. Так, є такі діти, які можуть повернутися в Україну, але, наприклад, своє рідне місто – Гола пристань, наприклад, так, вона вже не повернеться ніколи. Те, що вона колись називала домом, це вже не дом, не будинок, не хата. І ми маємо навчити дітей жити з різними обставинами, не боротися з ними. Просто прийняти їх такими, як є ці нові обставини, і просто навчитися жити з цим. Це дуже складний процес, адже рівень травматизації у всіх абсолютно різний. Також дуже великий фактор грають ті обставини, що
в якому складі повернулася родина. Якщо в окупації залишилася тітка, бабуся чи ще щось, з якихось причин не можуть виїхати, тут адаптація розтягнеться на роки, тому що можна почати адаптуватися лише ти, коли перебуваєш у безпеці, ти і твої рідні. Коли ти щогодини думаєш, чи щохвилини думаєш про те, чи жива там моя бабуся, яка залишилася в окупації, ну про яку тут адаптацію можна говорити. Тобто завдання – повернути всіх дітей у складі їхніх повних родин до України в безпечну територію і працювати над їхнім подальшим відновленням. Пані Мирославо, а ось хто не має ніяких родичів, залишився сиротою, яким чином ви допомагаєте їм знайти нові домівки тут вже на нових територіях? Розкажіть, як відбувається ваша подальша робота? Ну, ми разом повернули, ми станом на сьогодні 98 дітей-сиріт, і всі ці діти, вони знаходяться в сімейних формах виховання. Окрім цих двох, яких ми повернули нещодавно, ми ще не встигли, це теж повнолітні діти, але вони особи з числа дітей-сиріт, тому ми одразу зв'язалися з усіма місцевими органами влади, де вони стоять на обліку, ці діти, з координаційним центром розвитку сімейних форм виховання. Ми вже складаємо план, ми вже створили міждисциплінарну команду з різних фахівців, ми вже з'ясовуємо поступово їхні потреби, визначаємося, де їм краще, і будемо думати, куди їх влаштувати так, щоб вони були оточені, ну, не в заклад точно, не в інтернат однозначно. Вони мають перебувати в сім'ї, про них мають дбати, поруч з ними мають бути люди, друзі і фахівці Save Ukraine також. А зараз чи багато таких сімей, які готові прийняти дітей, яких вдалося евакуювати і вивезти з тимчасово окупованих територій? Насправді дуже багато таких. До нашого фонду постійно звертаються. Ми отримуємо дзвінки, повідомлення, що ось хочу допомогти дитині, яку повернули з окупації і так далі. Дуже багато. Проте не всі діти можуть бути влаштовані в родини. Багато дітей все-таки ми знаходимо родичів цих сиріт. Вдається відновити і поновити батьків у їхніх батьківських правах. Але і право на спілкування з родичами, коли це бабуся і вона хоче встановити опіку, то звісно, ми робимо все для того, щоб онука чи онучку віддати їй в родину, але при цьому треба допомогти родині, допомогти бабусі, тому що тут з'являється нова обставина в її житті. Онук чи онука, так, це радісно, але це в той самий час клопіт, і ми маємо підготувати, зробити все для того, щоб їм обом було комфортно. Бувають такі ситуації, що через деякі обставини там бабуся і не знала цю дитину. Тому в них адаптаційний період буде однозначно, і ми маємо бути поруч. Механізми державні, правові, всі прописані, працюють чітко. Проблем з зволікань у нас немає. Завжди на допомогу і з готовністю йдуть місцеві органи державної влади, тому тут досить легко з цим впоратись. Тим більше, слава Богу, є розуміння, що є дитина, дитина-сирота, і треба обов'язково все зробити в найкращих інтересах, тому що раніше такого не було. Дитина є без нагляду, дитина бути без нагляду не може, давайте її куди-небудь сунемо, хай вона сидить, бо так треба по закону. Ні. Зараз ставлення змінилося, зараз в найкращих інтересах дитини. Не вигідно для дитини, не добре її в інтернаті, значить вона не буде ніколи в інтернаті, а буде в родині. Тут ставлення суспільства до цього вже однозначно ніколи не зміниться. Ніяких інтернатів, лише родина, і це видно по людям, які хочуть, питають і намагаються допомагати. Зараз за вже роки вашої роботи росіяни і окупаційна влада, вони, чи зараз ви помічаєте, що вони більше намагаються, ну, якби завадити повернути дітей, намагаються, власне, якимось чином обмежувати ці можливості? Це однозначно виходить у них, але не те, що вони зараз якимось чином активізували свої дії. Вони поступово, планомірно займалися цим 2,5 роки. Тобто, якщо мене спитати, який зараз найбільший челендж і виклик у поверненні дітей з окупованих територій чи з Росії, це подолати їхній страх. Всі ці 2,5 роки окупант їм розказував про Україну, нісенітниці, звісно, розповідав про те, що там будуть бити, катувати і так далі. За те, що там дитина десь ходила в російську школу, це буде однозначно стаття колаборації. За те, що дитина їздила десь на відпочинок, батьків точно посадять, бо це буде там державна зрада. А люди бояться виїжджати через те, що їм
розказали неправду, вони бояться якихось переслідувань, і вони бояться, що їх будуть там сажати в тюрму за те, що вони отримали російський паспорт і так далі. Вони живуть в повнішій ізоляції, і це не через те, і повертати зараз тяжко, не через те, що вони якось активніше почали чинити перешкоди. Вони планомірно наших людей довели до того стану, що вони залякані абсолютно, і вони бояться всього. Вони так само чують історії про те, що на блокпостах вбивають цілі родини, і ми всі знаємо про це. У нас була одна жінка, приведу приклад, яка їхала за своїм сином, якого вона не бачила 2 роки. І вона підійшла до перетину кордону, де стояли також блокпости, і люди в військовій формі, їй вона здалася військовою. І її дуже жорстко тригернуло, в неї почалася панічна атака, тому що вона згадала, що коли виходила з окупації, вона бачила, як на блокпості гвалтували жінку. І вона не змогла, вона не ступила більше ні кроку, вона не змогла, навіть попри те, що вона розуміла, що їй треба їхати за дитиною, але настільки отой страх, оте сиділо в ній, що вона не змогла. Звісно, дитину ми повернули, але ці історії ходять кругом, і люди про них, ті, які живуть в окупації, також знають. І вони буквально бояться залишити територію місця, тому що це якась ілюзорна вже територія безпеки. Вони вже звикли до тих окупантів, до тих обстрілів, до тих... Маємо, на жаль, завершувати. Дякуємо дуже за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Мирослава Харченко була з нами на зв'язку.